Обережно, бурульки. Через перепади температури та сніговії утворилися бурульки та замети на дахах будинків. Комунальники не завжди встигають відстежувати і усувати цю небезпеку. Тому, якщо побачили бурульки на дахах, обов'язково повідомте ВЛКП. А мешканцям, йдучи попід будинками чи балконами, варто не лише дивитись під ноги, а поглядати угору. Найнебезпечнішими є проходи вулицями Томашівського, Чайковського, Театральній, Менцинського, Мартовича і Ліста. Сосульки висять, ніхто не збиває. Під ногами то взагалі неможливо пройти. Я от тільки що була в мегабанку, я ледве вулицю перейшла, там ніхто її взагалі не чистить. Я не знаю, чи там, коли машина приїжджає, щоб вулицю почистити, там загружено машинами. Дуже тяжко ходити, дуже тяжко. Це, очевидно, в міську управу слід звертатися, бо в ЖЕКи. Так не повинно бути в місті. В столиці Галичини у 21 столітті. Я слідкую за ними. Діти знають, що треба дивитись наверх і під ноги. Обов'язково вони проінструктовані. І в мене ще є багато батьків, які мені допомагають. Мешканцям також не радять паркувати машин у небезпечних місцях.